Вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях. Далі наша постійна рубрика «Обласна рада. Позиція і дія». І сьогодні в ній будемо підсумовувати роботу постійної комісії обласної ради з питань захисту прав ветеранів війни та їхніх сімей. В нашій студії Наталія Чаплинська, голова цієї комісії, і Ярослава Гоголь, представниця цієї комісії. Вітаю вас в нашій студії. Христос все рождає. Славімо його. Справді, напевно, якщо в когось і були сумніви про доцільність вашої комісії до цього року, то цього року, напевно, вже таких людей немає. І, на мою думку, це одна з головних комісій обласної ради. Загалом, якщо говорити про цей рік, який був дуже складний для нашої країни, і виклики змінювалися, і, напевно, і для вас теж, як депутатів, які би ви виокремили такі головні досягнення цього року, головні виклики, з якими довелося зіткнутися? Нелегке, звичайно, запитання і завдання стоїть перед нами, тому що ті події, які зараз відбуваються в нашій державі, зокрема російсько-українська війна, яка йде повномасштабно зараз, дала дуже багато нових поштовхів до нових дій, до нових рішень, до нових ідей, які мають допомогти нашим ветеранам, військовим, які на фронті, їхнім родинам. І дуже виділяємо ми, зокрема, родини загиблих. На сьогоднішній день обласна рада не просто йде на зустріч, а кожен раз, коли на кожному засіданні вносяться зміни у фінансовій підтримці, вносилися зміни у фінансовій підтримці наших і ветеранів, і військових, і їхніх родин. І ці всі зміни, я дякую своїм колегам, були одноголосно проголосовані і підтримані. І це, звичайно, якщо можна сказати, тішить в цей час, що такі ми одностайні, і так ми чітко і злагоджено думаємо про наших військових, про їхні родини, про все те, що відбувається в нашій державі щодо війни. І напрямків є дуже багато, зокрема, це підтримка родин загиблих, це окрема програма, і підтримка сімей, які, військових, які воюють, і медичний напрямок, тому що війна забирає не тільки життя, а й здоров'я дуже багато, і, зокрема, так само підтримується напрямок медицини. І ми єдині в Україні до сьогоднішнього дня, які ще і маємо і психологічний напрямок реабілітації наших військових. Фактично є досвід вже цей напрацьований роком. Пані Ярослава. Ну, ви говорите про зараз досвід. Досвід роботи в цій комісії в мене не було такого, як пані Наталі. Вона вже була депутатом попереднього скликання, працювала головою цієї комісії. І тому мені зараз комфортно і добре працювати в цій комісії, за що її дякую, за її професіоналізм, за її досвід. Це велика відповідальність. Насправді, працювати в цій комісії – це велика відповідальність. І по життю так мені складається, що я, маючи можливість допомагати людині, допомагати людям, а особливо нашим зараз цим учасникам, то їхнім сім'ям, це дає мені можливість далі рухатися, далі працювати і якнайбільше допомагати цим людям. А тим більше, будучи депутатом обласної ради, будучи членом цієї комісії, насправді йде в нас обговорення, йде таке важливе, таке, ну і сумбурне, і жваве обговорення йде. Емоційне йде, тому що тут люди, так, це долі людей, це долі особливих людей. І ми беремо на себе інколи відповідальність за це, тому рішення мають бути зважені, рішення мають бути вагомі такі, де би ми дійсно могли своїм рішенням допомогти, забезпечити, підтримати родину, військового, дітей. Тому я дякую можливості працювати в цій комісії, працювати з цими людьми і, звичайно, приймати ті важливі рішення, які необхідні для наших військових. Хотілося б ще додати, я дякую пані Ярославі за те, що вона закцентувала на цьому увагу, бо насправді так злагоджено працюється, що в нашій комісії є пан Мединський капелан, мій заступник, він зараз на фронті, і це
теж з одного боку складності, а з другого боку велика пошана і повага до цього чоловіка за те, що він зараз там і серед бійців, і серед і захищає нашу державу на духовному фронті. Це теж є дуже важливо. І, звичайно, ще один сегмент, який долею часу вийшов тут у нас, бо ми тил, і ми маємо його тримати, це дуже потужний волонтерський рух. І підтримка, я думаю, що в перспективі волонтерського руху десь має органічно переплітатися із з захисниками нашої держави, України. І пані Ярослава, вона мовчить, що вона волонтерить, крім того, що вона депутат. Але вона це дуже потужно робить. Дякую. Тобто, фактично, ви допомагаєте і тим військовим, які зараз виконують завдання? Тобто, і частинам, чи окремим військовим? Ви знаєте, ми ще маємо теж акцентувати на тому увагу, що у основному учасники АТО, вони зараз і далі продовжують охороняти нас. Це люди, які вже мають досвід, які мають, розумієте, вже військовий досвід. І, знаєте, коли нас... Ну, ми 24-го, у нас змінилося життя, однозначно, усіх нас змінилося життя, до війни і після війни. Воно десь там відбувалося, ті дії відбувалися, і в той же час ми переживали, ми хвилювалися, але тут ми зрозуміли, що війна торкнулася кожного. І тому десь треба було, ну, спочатку, як всі, як почалася війна, повномасштабна війна, всі ми зрозуміли, а може ще й не розуміли перші дні, як бути, що робити, як діяти. Далі треба було зрозуміти, чи ми залишаємося, чи ми працюємо. Ну, і, звичайно, третім тим етапом мало бути, що я роблю, як я допомагаю армії, і як я прискорюю нашу перемогу. І тому десь, будучи депутатом і маючи своє виробництво, будучи головою благодійного фонду, з перших днів ми зрозуміли, що ми маємо віддати все можливе, всі ресурси, які ми маємо, для того, щоб, ну, всі сподівалися, на початку ми всі сподівалися, що війна ця скоро минуча, але як бачимо по результату, але зараз наші сподівання є, що вона скоро закінчиться, обов'язково вона скоро закінчиться. Тому треба нам потім було працювати. Звичайно, ми, от хочу теж наголосити на тому, що наше підприємство не зупинилося жодного дня. Воно працювало, як працювало для Національної гвардії, як для наших переселенців воно працювало, як воно і зараз допомагає постійно. Постійно, не зважаючи, які де події є, які де ситуації, але при можливості ми працюємо. Звичайно, ми працюємо для того, щоб і мати можливість дати людям працювати, заробляти кошти, платити податки, бо це є дуже важливо. Це теж треба, ви знаєте, я на сесіях, на комісіях десь наголошую про те, що малий і середній бізнес, він завжди був активним, він завжди був передовим. І тому я сьогодні хочу всіх своїх колег привітати і дякувати за їхню таку велику допомогу армії, сім'ям. Жодного немає, мені здається, людини, байдужий, хто лишився і працює в Україні, який би не долучився. Знаєте, ще якщо є можливість, я би хотіла теж, є люди, які мають громадянство України, маючи громадянство України, але вони не є вихідцями з України, наскільки вони допомагають нашим військовим. Це я би десь хотіла, багато таких можна, але дуже добре знаю доктора Фаді. Я думаю, що теж і цей ефір він був, який допомагає сім'ям, він ще сім'ям АТО. До повномасштабної війни він допомагав і зараз, наскільки він це робить. Тому можна багато називати людей, які докладаються до скорішої нашої перемоги, а вона обов'язково буде. Ви згадали про підтримку сімей загиблих. Це дуже важкий і важливий напрямок, і ми розуміємо, що дедалі більше буде цих людей, які потребуватимуть такої допомоги. Не всі готові, напевно, будуть за нею звертатися, тому що люди і замикаються. Власне, є програма, яка діє в нашій області, програма підтримки сімей загиблих. На вашу думку, чи потребуватиме вона вдосконалення, і як зараз ведеться ця робота? Дуже приємно, що цю всю програму на очолює є громадська організація, це спілка родин загиблих та безвісті пропавших, яку очолює Чумко Степан Степанович уже багато років. Ми з ним дуже тісно співпрацюємо. І це людина, яка, ну, просто віддається цій справі. І я дуже
тішуся, що ми знайшли не просто спільну мову, а ми знайшли цілі напрямки, в яких працюємо разом з родинами загиблих. Це і психологічна реабілітація наших батьків, мамів, дружин, дітей, яку ми проводимо. До речі, єдині в Україні, хто цим займається. На жаль, цього року родини прийняли рішення, що ті кошти, які мали піти на психологічну реабілітацію, були передані Збройним силам України. Я сказала слово «на жаль», тому що все рівно цим родинам потрібна реабілітація. Але ми шануємо їхні рішення і вітаємо їхні рішення. І тому всі той мільйон гривень, який був переданий на психологічну реабілітацію, був переданий на допомогу Збройним силам України. І на перспективу ми все-таки не будемо це полишати. У нас дуже зараз розвинувся потужний волонтерський рух. Родини загиблих включаються в цей рух, вони беруть участь в цьому і допомагають так само нашим військовим. І ще налагоджуються зв'язки з закордонними меценатами, спонсорами, підтримкою щодо закордонного. Зараз от наші родини загиблих отримують подарунки від громади міста Бремена, яку цей рух в місті Бремені очолив Андрей Гамбург, сам священник лютеранської церкви, виходець з колишнього Радянського Союзу, за національністю німець. Він поїхав до Німеччини, і він знав, яке життя в Радянському Союзі було, і він дуже активно включився в нашу допомогу, і його найближчий товариш і підтримка тут в Україні – це професор медуніверситету Пустовойт Михайло Михайлович, які організували дуже, ну фактично ми всі спільно організували дуже потужний такий рух волонтерський, де передаємо допомогу і на фронт, і тимчасово переселеним особам, і родинам загиблих. І наші діти зараз і військових, і родин загиблих отримали різдвяні подарунки від громади з Бремена. Прийшло 10 тисяч таких подарунків. Ці подарунки поїхали на Київ, на Чернігівщину, на Краматорськ. Тобто по всій Україні робиться розсилка і, звичайно, тут у нас на Франківщині. Волонтерських рухів багато є. Ну, Лондон Майдан з 14-го року нас підтримує і нам передає всього дуже-дуже багато. І ми тільки вітаємо це, бо на сьогоднішній день на наш фонд, який я очолюю, Інтегру, було передано понад 2000 тактичних аптечок, які всі поїхали на фронт. І в мене є відео, дуже такі розчулюють і розчулюють, як військових рятують тактичні аптечки, саме турнікети, як вони накладають жгут, і цей військовий лишається живим. І недавно мені дзвонила мама одна з Дніпра, як поранення його сина життя врятував саме той турнікет, який ми передавали для її сина. І коли ти чуєш такі дзвінки, то насправді ти розумієш, що все, що ми робимо для того, щоб наші воїни були завжди живими. Мені так завжди хочеться. І щоб, навіть якщо з ними стається поранення, то щоб Бог дав все-таки здоров'я і щоб ми перемогли. І це все робиться для перемоги. Що до комісії я би ще доповнила, тому що, як кажу, у нас комісія дуже жваво, професійно проходить і завжди життя викликає якісь, ставить питання і виклики. І тому у нас на комісії завжди йдуть якісь доповнення, якісь йдуть зміни, і зміни до витрат, і зміни до, якщо є можливості, і зміни до бюджету. Тому комісія в нас така активна досить, і мені, ви знаєте, наскільки я на початку не знаючи структури, не знаючи вимог цієї комісії, я думаю, чим я буду корисна. Насправді, я себе там знайшла, я себе реалізувала, тому я дякую пані Наталі, я дякую всім учасникам і дякую можливості, ще раз наголошу, працювати в комісії, тому що
це важлива комісія, досить важлива. І щодо програми, вона не є в нас от сталою. Правильно, пані Наталю, я кажу? Вона не є сталою. Звичайно, йдуть постійно, йдуть зміни, йдуть постійно доповнення. Ну і, напевно, одним з доповненням є те, що до нашої області цього року приїхало дуже багато людей. Тобто це, ну, це абревіатура ВПО, вона насправді мені не подобається. Але все ж таки це люди, і дуже часто вони є в тому числі, тобто вони постраждали, тому що вони перемістилися з своїх місць, а з іншого боку їхні рідні можуть воювати, а їхні рідні можуть і гинути. Власне, як вам вдається з ними співпрацювати? Наскільки, тому що ми розуміємо, що, напевно, таких чітких списків немає. Ну, насправді, це такий дуже кропітка праця і вишукування саме цих людей. Я недавно передавала подарунки для малозабезпечених, ну, в одне село, бо знаю голову старосту і кажу, я би хотіла передати подарунки малозабезпеченим, тим, у кого батьки воюють, захищають Україну, тим, хто втратив своїх родичів на війні, от. А мені староста каже, але в нас ще є родини, які приїхали зі Сходу, з Півдня, і їхні чоловіки теж воюють. Їх включати в список? Я кажу, обов'язково. Тобто, я довідуюся, що там їх аж 6 таких родин є. Є родина, яка має 4 дітей. Вроді чоловік мав би по закону, міг би бути коло своїх дітей, але він поїхав рідну землю захищати. У нас є сумні дуже випадки, коли ті, хто захищали свою землю, загинули, і їхня територія окупована, і родичі переїхали сюди, і їхні рідні, які загинули військові, поховані у нас в Франківську на Алеї Слави. Тобто в нас і такі випадки є. І тому я завжди з таким трепетом і бережно відношуся до кожної людини, яка приїхала до нас з Півдня, зі Сходу. Тому що вони можуть бути різні за характером, за різними проявами своїх таких емоційних. Але ми насправді не знаємо, що вони пережили. Я знаю дітей з Маріуполя, які приїхали сюди, але вони спортсмени і в них є дух України, тому що вони захищають Україну, вони борються за український прапор, щоб його підняли, коли вони отримують перше місце на змаганнях міжнародних. І вони зараз у нас в Франківську проживають. Ми з ними дуже подружилися і часто відвідуємо їх, тому що їм потрібна так само підтримка і допомога. І харчами інколи, і емоційно. А діти люблять солодощі, теж від цього нікуди не дінешся, щоб їм приємно зробити. Тобто робота така дуже-дуже обширна. І вона, це якісь такі нові вливання, над якими треба в перспективі думати, яким чином ці всі моменти можна узгодити з програмами, які є у нас в обласній раді. Для того, щоб підтримати і таких людей, які мусили такий тяжкий час покинути свої рідні домівки і приїхати сюди до нас, і тут шукати рідний дім. Я згадую 14-й рік, коли я познайомилася тоді з тимчасово переселеними особами. Як вони казали, та ми на 2-3 місяці, а потім це все уляжеться. А зараз у них тут сім'ї, у них діти народилися, вони тут живуть, вони тут працюють, вони почали свої бізнеси, і вони навіть вже, ну, для них це вже друга батьківщина, і вони пишаються тим, що вони є франківчанами тут, живуть в Франківську, в нашій області. У вас і вашій громаді є такі Я хочу, сім'ї? Знаєте, ще що десь до нашої комісії, нашої програми, сказати, що звичайно, що нам треба вже думати, бо ми впевнені, що війна скоро закінчиться, про наші реабілітаційні центри, де будуть наші внутрішньопереміщені особи, наші військові в першу чергу, їхні сім'ї будуть проходити реабілітацію. І звичайно, нам треба буде теж подумати про молоде підростаюче покоління, особливо дітей, теж військових. Тому що наші діти, наші внуки, бо в мене теж моя дочка, це теж частково внутрішньопереміщена особа, де з першого дня війни внуки зі мною. І ви знаєте, я гірко, звичайно, що такими зусиллями ми здобуваємо цю незалежність. Але уже моїй внучці, моєму внукові не треба казати, що таке Україна, і як її треба любити. І вчити їм.
Цим дітям вже не треба. Тому це патріотичне виховання підростаючого покоління. Маємо ми вже десь розробляти якісь плани, якісь стратегії, щоб діти наших загиблих, вони знали, відчували, як шануємо ми його батька, як ми шануємо близьких і рідних тих, які загинули на війні, захищаючи нашу незалежність. Тому десь, я думаю, що ми активно включимося вже в цю роботу, бо ми відчуваємо, що перемога ось-ось. Раз ми про це говоримо, значить вона скоро буде. І це ми маємо, знаєте, цей посил має йти. Іти туди, десь високо до Бога, щоб він почув, наскільки ми... Ну, звичайно, Бог дав нам можливість руки, ноги, голову, щоб ми щось робили для перемоги. І наші молитви, і наші зусилля, звичайно, будуть почуті, і перемога буде за нами. А щодо внутрішньопереміщених осіб, звичайно, що... Дякуючи спільній роботі нашої громади, люди всі забезпечені, люди мають можливість відчути опіку і підтримку. Але, знаєте, зараз в зв'язку з своєю роботою я ще маю можливість працювати з різними донорами, з різними громадськими організаціями, з МОМ, Міжнародною організацією міграції, МОВ Крей України. Якщо я помилилася, це є благодійний фонд, до речі, який один із членів цього благодійного фонду є Патрісія, нашого професора з Прикарпатського університету, дочка, яка жила багато років за кордоном, а зараз з чоловіком і з другом вони очолили цей фонд. І ви вже чули, наскільки вони вже зробили. І далі зараз будуть відкриватися для внутрішньопереміщених осіб, як в нас і на нашій громаді, як в Калузькій громаді. Такі теремочки їх називають. І ще дуже в них хороший проєкт. Вони зараз для... тих людей, які втратили, а в першу чергу для військових і їхніх сімей, на землі, от є територія, де, наприклад, будинок, який непридатний для проживання, вони будують тимчасові такі гнізда, називається гніздо. Але в цьому гнізді досить комфортно, і ви знаєте, мені як вони трепетно до цього ставляться, щоб наскільки людям в цьому гнізді можна було проживати і було їм затишно. Тому, як ви бачите, що треба подякувати цим всім донорам, цим всім благодійникам, які допомагають, які не байдужі. Ну, але основну треба перевагу, звичайно, що віддати і нашим людям, які ніколи, ну, знаєте, емоційно бувають різні ситуації, бувають, давайте будемо чесними, завжди вміти говорити те, що є, щоб більше воно не було. Є моменти, є якісь неприємні такі ситуації, але люди стараються це, знаєте, згладити, знайти вихід з тої ситуації, і щоб та чи інша людина не відчувала, що вона десь обділена або ображена. Звичайно, що ми рідної хати, рідної домівки, рідної землі ми не замінимо. І десь теж сьогодні, я коли йшла на ефір, я, знаєте, по дорозі собі думала про тих людей, які за кордоном. Їм дуже важко. Їм, напевне, набагато важче тим, які не байдужі до України. Їм набагато важче, як нам. Бо ці люди хочуть повернутися, і їм важко буде, розумієте? Тому що після війни ми розуміємо, що настане якась така ейфорія, а потім прийде якесь тимчасове заціпеніння, як нам рухатися. Ми знаємо, що і економічно, і соціально, і політично непросто буде після війни. Тому нам треба готуватися і десь теж зважати на цих людей, і теж десь в нашій програмі, можливо, і подумати про ці верстви населення, які повернуться за межі України. Ну, до речі, так, я хочу на завершення, що ми поговорили про те, що відбувається емоційно, психологічно з нашим суспільством, що відбувається протягом цього року. Пані Ярослава двічі сказала, що ось-ось вже перемога, хочеться нам всім вірити, що вона буде якомога швидше, але і в той же час є острах, що якщо не буде її якомога швидше, чи не розчарується наше суспільство, і чи не забагато ми відкладаємо всього. Тобто ми десь занедбуємо, можливо, і своє здоров'я, і своє психологічне здоров'я, відкладаємо, чекаємо цього моменту перемоги. Що буде, якщо ми не розрахуємо свої сили до цієї перемоги, на цій дистанції? Дуже цікаве питання, дуже слушне. Якщо взяти психологічно, то насправді в такі важкі часи є такий термін «жити тут і тепер». Тобто ми маємо вірити, ми маємо надіятися, але ми всі зусилля скеровуємо у той теперішній час, в якому ми зараз є. І робити саме те, що людина може на цьому місці, тут і тепер, виконувати свої обов'язки, прикладати надусилля для того, щоб ще зробити більше, для того, щоб ті зміни
і очікування перемоги приблизити. Але не будувати перспективу на дуже далеке, дуже близьке майбутнє, що воно прийде швидко. Воно прийде тоді, коли цьому настане час, коли момент буде такий, що вже ми це приймемо і побачимо. А для того, щоб це було, то треба ще досить глибоко і багато працювати. Що ми й робимо? Тому що на перспективу, ну, цьогоріч вже прийнятий бюджет, і я дуже тішуся, тому що бюджет по програмі допомоги родин загиблих та воїнів АТО, ООС і сучасної війни набагато більше фінансів виділяється, ніж було минулого року. Зараз на сьогоднішній день виділено 35, ну, на перспективу оголошена така сума, як 35 732 000 гривень, 2,5 мільйони на протезування суто для військових, це медична програма, і понад 150 тисяч для перспективи на стипендії для наших ветеранів, які будуть вчитися у вищих навчальних закладах, де ми можемо їм оплачувати таке навчання кращим студентам, які вчаться. І це знову говорить про те, що ми дивимося на перспективу, тому що треба здобувати освіту, треба бути здоровим, треба дбати про тих, хто воював, і треба дбати про їхні родини. І це все буде, щоб не відбувалося, це все буде в перспективі на наступний рік. І, звичайно, чекати тої перемоги, про яку ми всі мріємо, думаємо, надіємося, але для цього ще треба прикладати багато зусиль. Розчарування? Ні. Його не буде вже в нашому суспільстві. Я не можу, знаєте, запевнено так казати, але я це відчуваю. Відчуваючи, спілкуючись з різними верствами населення. І для того, щоб оце підсилити ту віру в перемогу, звичайно, ми маємо позитив. Зараз дуже треба багато позитиву, дуже багато любові, дуже багато тепла, тим більше в ці різдвяні, новорічні свята. Зустрічаємося, шануємо один одного, підтримуємо одного, поважаємо, тому що ми знаємо, що для Бога це, що найбільше, це є любов. А любов – це є Бог. Тому от проговорити про розчарування, ви знаєте, ну я кажу, я цього не відчуваю і впевнена, що його й не буде. Так, ми говоримо, ми мріємо про скорішу перемогу, але й розуміємо, що вона не залежить тільки від наших бажань. Це треба ще багато і багато, як пані Наталя каже, працювати і прикладати зусиль. І тому емоції, праця, любов докладуться, і я думаю, що вона насправді буде. Як не зараз, то найближчим часом вона обов'язково в нас буде. Дякую. Дякую вам за цю позитивну розмову, за той позитив, який принесли в нашу студію, поділилися з ним з нашими глядачами. Дуже дякую вам за неї. Дякую всім, хто нас дивився, за увагу. Гарного вечора. Не перемикайте, залишайтеся далі з Галичиною, адже попереду ще багато цікавого. Побачимось.